Нині в Євангелії Господь покликає нас урозуміти, що якщо твій брат согрішив проти тебе, твій друг, колега, знайомий, тим більше жона, діти, то ти маєш бути готовий легко прощати. Тут же додається ще друга форма. Кажуть апостоли, а якщо 7 раз брат твій согрішить? Ісус відповідає, хоч 7 раз прости. Якщо брат твій просить прощення, це значить, що є в тебе можливість творити мир, а миротворці блаженні. Люди, куди творять мир, прикликають до мира, то люди, котрим Бог буде благословляти многі речі. Люди, котрі творять війну, їмся видить, що вони там на тому нажиють, як кажуть, кому війна, а кому рідна мама. І їмся видить, що то вони набралися, але вони стають, і вони, і діти їх, як під прокляттям, як злотворці. І так Бог покликає нас бути легким на прощення. Впрочем, каже Господь одну притчу. Хто із вас, котрий має своїх слуг, або по-современному служащих, котрі на полі робили за зарплату, одробили своє, прийшли домів, та що скажете слугові, слуго, сядь собі, ти змучений, я ти наварю їсти. А потім, ні, каже Ісус, ви скажете тому слугові, котрий на полю трудився, зроби мені щось вечеряти, а потім сам сядеш. Це практика отношення між людьми. І каже Господь, чому ви так поступите? Да тому, що Він не зробив щось унікальне. Він зробив то, що мав зробити. Каже Господь, так і ви, християни, коли виконуєте всі заповіді, усі предписання, видержите всі пости і молитви, наробите повно рока ж добрих діл. І тоді скажіть, Господи, ми раби ключами, по-слов'янськи, ті, котрим не довіряють ключі, не ключами, недостойні. Ми виконали то, що мали виконати. Ти же, Господи, подивися, як ми то виконали. Це ми достойні Твого благословення, або ми то виконували під нагрузкою і з леностю. Іменно сьогоднішнє Євангеліє дуже поучительне для тих людей, котрі хочуть мати духовний рост. Господь дійсно хвалить нас за всі наші труди. Но коли ми потрудилися, то зробити думку собі, що от тепер я буду мати повноту благословення найбільшу, помилка. Господь оприділяти буде, наскільки ти достойний похвали і благословення. Тому православній церкві, на відміну від латинської, западної церкви, думки о великій святості доказують, що не є святості. І якщо святий продумав, що такий великий святий, значить там проблема. І святі отці мною показували які падіння. Наприклад, Антоній Великий повів, що Господи, думці собі, це якось такий, як я. А йому Господь через ангела сказав, іди в перше село і в крайню хижі знайдеш відповідь. 2 невісти там жили, 7 років пожили з мужями, живуть свято, нігде не вадили. І їх подвиг ніколи не вадили. Мирно живуть 2 невісти. Прирівнялося до великих трудів святого Отця в 40 років у пустині. Присмирився Антоній? Присмирився. Так Господь усе вказує. Так же і коли читаємо життя преподобної Марії Єгипетської, так там теж був такий мудрець Зосіма, котрий казав: Зосімо, ну ти так довго в пустині молишся, це хтось святіший від тебе. І от йому Господь відкриває: Зосімо, много людей, кілька подвигів є тайних, котрими люди спасаються. Хочеш видіти подвиг? Так іди за Йордан. І там Зосіма знайшов чудесне явлення. Жінка, котра довгий час ходила блудом, потім покаялася і довгий час побувала в пустині і показала образець високої святості. І навіть Зосіма, будучи священником, попросив її, щоб вона без сана його благословила, бо він був удивлений її святостю, смиренням і подвигами. Тому і ми сьогодні взираємо на Євангеліє, просимо: Господи, поможи нам ніколи не гордитися. Були ми в церкві, молилися, сповідалися, причащалися. Що з того робити рекламу? Ми зробили то, що мали зробити. А тепер Ти, Господи, оприділяй нам нагороду. Точно, слово в слово. Читаємо таке послання апостола Павла к Тимофею.
Тимофею, каже Павел, запомни, спасення чоловіка зависить не від желаючого або від подвизаючогося. Бог буде видіти твої труди. Желання, подвизався, на колінах ходив. Добре, ти мав зробити те, що зробив. А награду буде определяти Бог. Тому в православній церкві смирення було завжди індикатором святості, індикатором показом, як чоловік живе. Западна церква, втративши ету міру, родила так називаємо на Западі сверхдовжні заслуги святих. Якщо в наш святих діє принцип євангельський, в Євангелії написано, якщо на страшному суді праведник ледве спасе, ледве, бо на ньому буде ангели определяти мінуси його, то грішник де явиться? Що він на суді покаже? Там буде для нього катастрофа. На Западній церкві допустили таке учення, що святий може стати більше святий, чим треба. Сверхдовжно. Ну, то було б півбіди. Но потім єпископ Римський сказав, що він може сверхдовжні заслуги знімає з святих, і потім за ці заслуги може гріхи відпущати другим людям за гроші. Офіціальна доктрина Латинської церкви. Може отримати відпуст або відпущення за відповідну плату. І в цьому отношенні для нас це неприємлемо. Ми, приходя в храм Божий, будьмо смиренні. Ми не сумніваємося, що Бог нас любить і Бог дарує нам більше, чим ми й просимо. Коли Бог ліпше знає, що нам треба, ми просимо одно, а Бог нам мудренько дасть другое, лучшее. Но, правда, завтра, нині, може маленько видержати паузу. І тому християни православні завжди завершали свої просьби «Да буде воля Божа». І Божа Мати так казала, коли її архангел Гавриїл возвістив тайну Святої Троїці, що вона родить Месію, а вона пообіцяла Богу бути дівою і порозуміла, що мусить мати дитинку від земного мужа. Но вона обіцяла дівство, тоді уточнила, як я буду дитинку мати, якщо я мужа не знаю. Хоча вона замужня була, коли в неї був юридичний муж Йосиф. І так вона уточнила. І коли ангел їй повів, що не від сімені мужа, а від Духа Святого народиться будущий Месія, от тоді вона схилила голову і сказала, я раба Господня, най буде по слову Твоєму. І ми навчимося такі слова казати, щоб завжди пам'ятати, Бог не останеться нам должний. Де ми потрудилися, зробили добрі діла, наші пости, молитви, вони записані в книзі житті. Но яка буде наша награда, ми не знаємо. А тому слишком гордий чоловік, навірно, буде мати дуже малу награду. Смиренний чоловік, коли менше зробить, а награду буде мати більшу, як у недільку перед постом, коли фарисеї і митар молилися. Та один десятину давав на церкву, а в нього зарплата велика, а він такий, бо він святий, він не такий, як другі люди. Він не п'яниця, не блудник, але він все це рекламно розкрив перед собою. А митар грішний прийшов та бився в груди і ганьбився, не смів очі на небо підняти. Він пустив голову долу і казав, Боже милостивий, буде мені грішному. І та молитва записалася в православну молитву на рано перші слова, котрі ми кажемо, Боже милостивий, буде мені грішному. Такий принцип, який отримали наші люди в православ'ї 1100 років назад, нині живе у нашому народі. І най Бог дасть, що іменно під Карпатами народ, який держиться в більшій пропорції, як віруючі люди, щоб і нині ми держалися, і наша молитва би не лише спасала нас, наш Ужгород, наші Карпати, а й цілу нашу державу, щоб так поступає тут на землі, в смиренні проживає, совершає своє діло, що маємо зробити, і з того не робити рекламу, ну а в вічності з вірою лише чекати награду від Господа, котрий неотвратимо її преподнесе, но в ту міру, в яку ми іскренно потрудилися. Амінь.